Добрий, це новини на Інтері. Говоримо про всі важливі події станом на 7 годину. Мене звати Ольга Сас. На сході за минулу добу 5 ворожих обстрілів. Бойовики атакували позиції українських військових неподалік Красногорівки, Гнутового і Павлополя. Втрат серед наших захисників немає. Напружена ситуація і на західних околицях окупованого Донецька. Звідти сюжет Геннадія Вівденка. Цю ділянку дороги треба перебігати дуже швидко. З тієї сторони буквально вчора працював снайпер. Турбує весь час наших бійців, тому треба прискорюватися. Снайпери, наймовірніше, із регулярних російських військ працюють так званими двійками. За тактикою один стріляє, а коли хтось із бійців підіймається з траншеї на подавлення снайперського вогню, то стає мішенню для другого ворожого снайпера. Нам снайпер, 97 прийом. Але, звісно, дохід. Далі снайперський вогонь прикривають із кулеметів. Коли ж черговий ворожий задум розгадано, бійці ЗСУ подавляють противника із стрілецької зброї. Уже не сила терпіти, надходить наказ командування. Це кирпичний завод. Це тут, де знаходиться їхній, ну, типу, коректировщик, наблюдатель. Ну, як-то так. Ну, периодически оттуда тоже они били огонь, но сейчас пока не веду. А снайпер? Снайпер бьет ниже, ниже завода. С 10 по 15. Он периодично простреливал наши позиции, позиции Тризуба и наши позиции. Мы копаем наши окопы для того, чтобы было легче пересуватися в той час, коли зараз листя спало и зараз буде сніг, и буде видно наше пересування дуже явно противнику. И зараз почали копати окопи. Противник бачить це и тому обстрілює з АГСу постійно наше місце, де ми проводимо свої роботи інженерні. Зокрема, окупанти так провокують у присутності груп журналістів з цієї сторони, нібито агресивні дії об'єднаних сил ЗСУ. Зараз вони виходять ДРГ-групами, але не такими великими для прориву, а більш для провокацій. Траншеї, які вони прокопали, десь вони вище людського зросту, і тому вони можуть підійти надзвичайно близько. Але роблять це з метою просто провокативного вогню. Вони піднімають автомати над головою і стріляють невлучно, неприцільно, а так, аби тільки відкрити по нас вогонь. Виходити з позиції на лінії визволення України в районі Мар'їнки Красногорівки доводиться обережно та не гаючи часу. Даніїл Снісар, Геннадій Вівденко, Андрій Костюк, Руслан Рев'юк. Новини, телеканал Інтер з Донецької області. 9 антиукраїнських інтернет-агітаторів викрили працівники СБУ в Одесі, Києві та Сєвєродонецьку. Зловмисників фінансували російські спецслужби. Вони публікували надіслані з Росії фейкові статті та закликали до акцій протесту і масових заворушень. За задумом російських кураторів, через маніпулювання громадською думкою інтернет-користувачів, пропагандисти мали вплинути на перебіг майбутніх президентських виборів. Після подій на Майдані у 2014 році активно заинтересовался политикой, вступил в группу «Антимайдан», начал себе на страницу перепощивать материалы антиукраинской риторики с призывами к свержению конституционного строя, с призывом раздела Украины. Смерть громадської активістки Катерини Гандзюк напередодні стала основною темою обговорення у Верховній Раді. До парламенту прийшли колеги померлої. Стверджують, вели самостійне розслідування і знають імена всіх причетних до трагедії. Тому вимагають створення тимчасової слідчої комісії УВР. Нагадаю, 31 липня Катерину Гандзюк облили концентрованою сірчаною кислотою. У жінки були опечені 40% тіла. Відтоді вона перенесла 11 операцій. А у неділю Катерина Гандзюк померла. За попередньою інформацією, у неї відірвався тромб. Справу про вбивство херсонської активістки поліція передала СБУ. У сільській школі на Волині досі не розпочався навчальний рік. Дітей до школи не пускають батьки. Натомість усі разом вони ходять на акції протесту. Чого вимагають? Про це в наступному сюжеті. Міжнародна траса Київ-Ковель-Ягодин. Сюди за 20 кілометрів приїхали жителі села Стобухівка. Учень 7 класу Олександр Мороз тут разом із братом і татом. Від початку навчального року він ще жодного дня не був на уроках. Стара школа аварійна, а нову ніяк не почнуть будувати. Хоч щоб була затишна, тепло було, і щоб ходили всі в одну зміну рано, щоб спортзал був великий, можна було грати в футбол. Діти в школі йдуть вже 2 місяці. Нас ніхто не чує,
Ми приїхали, щоб нас почула влада. Люди ще влітку попереджали чиновників про те, що не пускатимуть дітей до навчального закладу. Ніхто не враховує те, що ситуація така, що немає куди йти. Того, що на сьогоднішній день опалення відсутнє в школі, буде зима, буде мороз, туалет відсутній у школі, криша протікає. Жителі Стобухівки від обіцянок чиновників стомилися. Кажуть, їх уже навіть почали залякувати. Визивають мене в суд. Батько, який не виконує батьківських обов'язків, що дітей не вчу і так далі. Визивали раз в суд. Їдемо в суд. І всі батьки їдуть в суд. Може бути 100 батьків, може бути більше батьків. Селяни висунули ультиматум чиновникам – або тендер на будівництво школи, або блокада траси. Ми приїхали, щоб перекривати дорогу, бо нас влада не чує. Експертиза пройшла ще 14 жовтня, тендер ніхто не оголосив. Ми вирішили перекрити трасу, щоб нас влада почула. Після радикальних дій батьків чиновники таки почули їх. За півгодини до початку блокування траси оголосили тендер. Заявлена вартість будівництва нового навчального закладу – майже 115 мільйонів гривень. Тендер оголошений, звичайно, на повну суму, але в цьому році, так як ми маємо виділених тільки 1,5 мільйона, то на 1,5 мільйона ми зробимо робіт. Розкриття тендерних пропозицій буде 23 листопада. Після того, думаю, нам треба 2 неділі, щоб використати тих 1,5 мільйона гривень. Цих грошей вистачить лише на фундамент. В обладміністрації наступного року обіцяють знайти всю суму. Батьків така відповідь не дуже заспокоїла. Вони погодилися пустити дітей до школи, лише коли в село приїде будівельна техніка. Сніжана Сидорук, Микола Василюк, новини телеканал «Інтер», Волинська область. У Марселі обвалилися 2 будинки в центрі міста. 2 людей травмовані, ще 9 вважаються зниклими безвісти. Одна з будівель перебувала в аварійному стані, тож мешканців звідти заздалегідь виселили. Однак у приміщенні знайшли притулок місцеві безхатьки. На місці досі працюють рятувальники. Катастрофа індонезійського «Боїнга» сталася через несправність датчика швидкості. Такого висновку дійшли слідчі після розшифровки даних зі знайденого бортового самописця. Зараз спеціалісти намагаються дізнатися, у чому проблема – в самому приладі, сенсорах чи комп'ютерній системі. Нагадаю, літак індонезійського лоукостера розбився тиждень тому неподалік східного узбережжя країни. На великій швидкості лайнер упав на воду, на борту було 189 людей, ніхто з них не вижив. В Ізраїлі висихає Галілейське море. За 2 роки рівень води там сягне критичної точки. Рятувати ситуацію взялися на найвищому рівні. Лише розкидані де-не-де мушлі нагадують, що колись на цьому клаптику берега була вода. Так висихає всесвітньо відоме Галілейське море. Саме тут, вірять християни, Ісус ходив по хвилях. За останні 14 років вода опустилася на 6 метрів. У південній частині озера уже навіть утворився острів. Житель прибережного містечка Мейр каже, раніше море було значно більшим. Ось дивіться, зараз вода закінчується тут. А коли я сюди переїхав, вода була за 300 метрів від того місця, де ми з вами стоїмо. Екологи кажуть, історичне озеро потрохи зникає через часті та тривалі посухи. До того ж, Галілейське море – одне із найважливіших джерел прісної води України, а її використовують дуже багато. Нам потрібна ця вода не тільки нам, а й йорданцям. Вони у дуже суворих умовах. У Ізраїлі непокоїться. Через висихання озера не лише зменшуються запаси прісної води. Адже це ще й важливе місце паломництва для вірян з усього світу. Якщо воно зникне, туристів у регіоні поменшає. Якщо Галілейському морю буде завдано непоправної шкоди, то постраждає ціла екосистема. Це також може вплинути на кількість туристів-християн. Добре, що Ізраїль намагається нарешті вирішити цю проблему. Ізраїльська влада і справді поставилася до проблеми серйозно. Рішення уже є. План порятунку водойми ухвалили в червні. Вода до озера надходитиме трубопроводом із Середземного моря. Та перед тим її будуть опріснювати. Ми намагаємося зменшити спустошливий вплив глобального потепління на Галілейське море і зберегти важливий водний ресурс для Ізраїлю. Це місце, де Ісус ходив по воді. Зараз там можна ходити просто по дну. Поповнювати запаси Галілейського моря почнуть уже у 2019-му. Щороку туди планують заливати 120 мільйонів літрів води. У Ізраїлі сподіваються повністю відновити історичну водойму до 2026-го. Віталія Кушмурук, новини телеканал «Інтер». Це вся інформація у цьому випуску. Більше новин уже о 8-й. Залишайтеся на «Інтері».